Ну, а у вас є можливість допомогти ГУР. Головне управління розвідки збирає зараз кошти на ударні безпілотники «Сич». Ціль збору – 25 мільйонів гривень. Зараз на екранах ви бачите QR-код, тож долучайтеся і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Цінна кожна ваша гривня. Ну, зараз поговоримо про роль безпілотників на фронті та про їх виробництво, а ще про засоби радіоелектронної боротьби. До нашого ефіру долучається Анатолій Храпчинський, авіаексперт. Пане Анатолій, має зараз з'явитися на екрані. Ось, бачу. Добрий день, пане Анатолій. Вітаю. Україна, наскільки відомо, нарощує зараз виробництво дронів. За даними Міноборони, більше 200 компаній вже займаються виробництвом безпілотників. А якщо говорити в цифрах, скільки одиниць безпілотників сьогодні виробляють в Україні загалом, і яка частка припадає саме на ударні типи? Ну, давайте не будемо. Я розумію, що ми всі хочемо почути великі цифри і великі об'єми. Я би не хотів би озвучувати ці цифри, тому що є певна така тендітна інформація, яку не треба озвучувати в ефірах для того, щоб ворог не розумів потужності нашої. Нехай для нього це буде здивуванням. Але тут слід зазначити, що саме кількість вироблених дронів дозволила і спонукала створити безпосередньо сили безпілотних систем як окремий рід військ, тому що ми розуміємо, що ефективність застосування цих засобів, і розуміємо, що треба його створювати в певне такої організовувати і стандартизовувати, тому що ми розуміємо, що є потреби в створенні ударних БПЛА, є потреби в створенні малих дронів на кшталах ПІВІ. Є треба створювати більш дальньої дії для того, щоб, наприклад, нанищити стратегічні об'єкти на території Російської Федерації. Тому, власне, оці всі потреби спонукали для створення великої кількості компаній, які активно поширюють свої можливості і збільшують виробництво. А держава створила безпосередньо, Міністерство оборони створило окремий рід військ, який дозволить все це уніфікувати і зробити нову філософію Збройних сил щодо, коли будуть воювати залізом, а не особовим складом. А що відомо про виробників? Ну, я маю на увазі не називати конкретних виробників, а про частку виробництва. Яка частка припадає на держпідприємства, яка на приватні, там, волонтерські організації? Хто більше виробляє? Я хочу тут підкреслити, що більше виробляє частні компанії, які приватні компанії, які самостійно займалися цим вже певний період часу. Хтось долучився лише в цьому році, тому що є потреба така стала. І тут іде активний розвиток цієї галузі. Тут треба зазначити, що в Україні дуже давно є компанії, які працювали і на міжнародних площадках, і були навіть конкурентами таким великим компаніям, як Boeing, зі своїми БПЛА. Тому насправді розвиток саме України, тут треба зазначити, що про українські БПЛА пишуть видання світові і зазначають про такий технологічний прорив. Але все ж таки ми очікуємо, що, наприклад, за рахунок от тої коаліції з західними партнерами ми зможемо отримати певні технології, які допоможуть нам значно швидше зробити потужний такий крок вперед щодо масштабування безпосереднього виробництва. А чи могли б ви виділити якісь види безпілотників, які, ну, на вашу думку, зараз найефективніші? І чи могли б ми збільшити ще темпи виробництва таких безпілотників? Ефективність безпілотників найближчим часом ми будемо сприймати по роботі такої зграї, то можна казати, роєвим типом. Чому? Тому що, по-перше, для того, щоб відпрацювати безпілотником, треба робити розвідку. А це певний клас безпілотників. Далі ми будемо відпрацьовувати по ворожій позиції, якими саме засобами. Ударними, наприклад, для знищення там якихось укриттів, чи це буде звичайна броня, чи це буде звичайний окоп. Тому ми можемо використати, наприклад, або FPV-дрон, або ударний дрон. Далі, на якій відстані знаходиться ворожа позиція? Тобто це тисячі кілометрів, 2000 кілометрів, чи це, наприклад, там в радіусі 40 кілометрів. Тут, звісно, теж є окремий вибір дронів, які треба буде застосовувати для цього. Тому, в принципі, тут треба зазначити, що Україна спромоглась розвивати всі напрямки ці, як і ударних, так і розвідувальних дронів, тому що розуміє перспективу цього напрямку і що тут треба буде створювати такі потужні саме комбіновані рішення.
Ви згадали про дальність, і нашим розробникам вдається збільшувати дальність польоту зараз. Ну і відповідно дальність ураження цілей. А який максимум на сьогодні? Чи є стеля якась, далі якої ми не можемо зайти? Все залежить від того, що ми хочемо. Або ми хочемо, щоб цей дрон долетів і уразив, чи цей дрон, наприклад, розвідник, який туди полетить і повернеться. Зараз, наприклад, є розвідники, які можуть літати на відстань 2500 кілометрів. Це доволі потужно. Але ми розуміємо, що з такими можливостями ми можемо казати про політ в одну сторону з знищенням, наприклад, з корисним навантаженням, котре буде використовуватися для знищення якоїсь там важливої цілі. Тому ці відстані наразі ростуть, але ж треба розуміти, що є певна формула кількості палива, кількості навантаження корисного. І від цього залежить, наскільки далеко ми можемо літати, які місії ми можемо виконувати. От, власне, хотів про це спитати, бо, ну, наскільки мені відомо, від збільшення дальності зменшується сила ураження, бо, ну, треба нести маса бойової частини, палива. Чи маємо ми технології, аби вирішити проблему цього співвідношення? Є технології, які дозволяють нам це робити, але тут треба розуміти, знов-таки, що за рахунок певних технологій ми можемо стати більш помітними для радіолокаційних станцій ворога. Тому тут можна казати, наприклад, про використання 2-3 дронів, які будуть летіти на більшу відстань, але будуть узагальнено нести потрібне корисне навантаження вибухівки. А наскільки гостро загалом сьогодні стоїть питання от щодо виробництва саме бойової частини? Чи можна наростити виробництво вибухівки в Україні? Чи наразі закупівля за кордоном все ж таки більш оптимальний варіант? Ну, наскільки мені відомо, йде загальний процес і закупівлі за кордоном, і є, власне, розробки українських компаній, які займаються цим. Але тут така обережна інформація, тому що це все ж таки вибухові елементи, тому давайте не будемо про них так оприлюдено. Добре, давайте не будемо. Про російські ланцети тоді, вони давно вже використовуються, з 2022 року ще. А що відомо про український аналог? Про нього зараз теж багато говорять. Коли він може з'явитися в серійному виробництві? Чи буде він, ну, справді повним аналогом, чи, можливо, буде перевершувати в чомусь ланцети? У нас є велика кількість доволі гарних розробок і таких БПЛА, які вже використовуються на лінії фронту, які набагато кращі, ніж, наприклад, той самий ланцет. І я би зазначив, що нам треба більше робити увагу на те, щоб створювати власне комплексне рішення, власне БПЛА, і не рівнятися, наприклад, на якісь аналоги, які пропонує Росія. Тому що, ну, це не показник для якоїсь там якісної зброї. Тому насправді, якщо ми кажемо про наші розробки, вони існують, є вже можливості і на відстані до 40 кілометрів відпрацьовувати і уражати ворога. Тому знов-таки треба головне питання зараз в масштабуванні виробництва, нарощуванні виробництва цього для того, щоб це здійснилося, створені сили безпілотних систем, які зможуть, ми маємо розраховувати на те, що вони зможуть нам зробити певні, стандартизувати певні замовлення, зробити прогнозовані закупівлі, тому що все залежить все ж таки, ми ж теж закуповуємо певне обладнання і потім імплементуємо і продаємо в готовому виробі Міноборони підрозділам. Тому тут питання вже, мабуть, до держави щодо наших можливостей і з боку держави закупівлі. Пане Анатолі, дуже вам дякую за розмову про виробництво дронів в Україні і подальші перспективи. Ми говорили з Анатолієм Храпчинським, авіаекспертом.